Криза на Гаїті. Мешканці острівної країни зараз переживають чи не найгірший період свого життя. Незважаючи на низький рівень економіки в країні, тамтешня влада нещодавно запропонувала вдвічі підняти ціни на всі види пального. Людей така ініціатива неабияк обурила та стала причиною протестів з кількома десятками смертей по всій країні. Це змусило урядовців піти у відставку, а підвищення цін відкласти на невизначений термін. Утім, від цього життя людей не стало легшим. Тут вирує шалена інфляція, звичні продукти стають важкодоступними, а люди страждають від недоїдання. У той же час є на острові частина мешканців, що живуть у королівських палацах та за парканами висотою кілька метрів. Чому так? Дізнаєтеся уже за мить. Рівень життя мешканців Гаїті стрімко знизився. Найбільше люди це відчувають, купуючи продукти харчування. Зокрема, курятина, що є основним елементом раціону місцевих, за останні 4 роки подорожчала вдвічі. Схожа ситуація з цінами на молоко, літр якого коштує тут більше половини щоденної мінімальної зарплатні. Президент сказав, що збирається покласти усім нам гроші в кишені, але поки що цього я взагалі не відчуваю. Бачу лише, що життя стає для нас істотно важчим. Я не можу купити горщик рису, який коштує 45 гурт. А своїм рішенням підняти ціни на бензин влада лише додала масла у вогонь. До того ж, зробила це дуже хитро. Вони зробили це під час футбольного матчу між Бразилією та Бельгією. Вони знають, наскільки велика пристрасть у місцевих до цього виду спорту. Це була дуже велика маніпуляція. Не влаштовує гаїтяни те, що приблизно 40% населення живуть у розкоші, переважно це чиновники. Інші 60%, а це приблизно 10,5 мільйонів осіб, з останніх сил намагаються заробити 2 долари за день. Таким чином, Гаїті вважається однією з найбільш нерівних держав світу. Ми зараз переживаємо розрив між соціальними групами. У нас є кілька сімей, що живуть у розкоші та споживають ресурси у величезній кількості. Однак більша частина населення живе дуже нестабільно. Це також пояснює причину протестів та публічних висловлювань людей, що почуваються поза межами суспільства. Криза спровокувала масові протести в країні, адже люди вже не можуть миритися із життям за межею бідності. Чоловік, який має власну автомийку, розповідає, що за останні 2 роки його бізнес скоротився на третину. Коли я тільки-но розпочав свій бізнес, курс валюти становив 40 гурт за 1 долар. Тепер це 70 гурт. Це означає, якщо я сьогодні зароблю 1 долар, або якщо я сьогодні митиму 2 машини, то отримуватиму на 50% менше прибутку, ніж коли я розпочинав свою справу. Відповідно, усі мої прогнози щодо того, скільки я міг би заробляти, коли я вирішив вести свій бізнес, сьогодні просто зруйнувалися. Зараз я просто вимушений відпрацьовувати вкладені гроші. Якщо ви маєте таку нестабільність, яку ми переживаємо зараз, це невідворотно відкидатиме можливість усіх інвестицій в країну, які б могли б дати нові робочі місця, які могли б дати те зростання, яке так необхідне. Масові протести змусили владу відмовитися від різкого здорожчання цін на пальне. Утім, місцеві можновладці заявляють, у майбутньому його уникнути вже не вдасться. Новини «Правда» тут.